Біля будинку офіцерів зібралися військовослужбовці, друзі та родичі загиблого, аби вшанувати пам'ять Сергія Коваля. Начальник центру розмінування військової частини А-2641 Олег Хоптій каже, знайомий із Сергієм Ковалем з 2011 року. Разом проходили службу у центрі розмінування. На ротаційній основі міняв мене в Ісламській Республіці Афганістан. Знаю його як дуже висококласного спеціаліста, класного керівника, досвідченого. На сьогоднішній день це один з кращих командирів бойових загонів, який неодноразово виконував завдання на сході нашої держави по розмінуванню. За час проходження служби він зробив один з кращих з таких мікроколективів. Це свій загін з пошуку та протидії саморобних вибухових пристроїв. Товариш загиблого Олександр Колос пригадує день їхнього знайомства у 1994 році. Тоді він вибрав для себе нелегкий шлях захисту батьківщини, віддав служінню 27 років. Людина надійна, завжди жертвував своїм часом, собою, заради інших, в будь-яку хвилину йшов на допомогу друзям. Ми були дуже близькі. Це дуже важка втрата для нас. Кам'янець-Подільська міська влада обіцяє фінансово підтримувати сім'ї загиблих у зоні ООС, каже мер міста Михайло Посідко. Звичайно, що як зі сторони держави, так і зі сторони міста все необхідне, яке буде потребувати від нас, ми допоможемо сім'ям загинувших, поранивших на фронті, це і поховання, і потім при передачі відповідно там різних матеріальних благ сім'ям для того, щоб якомога полегшити біль втрати рідної людини. Хоча ми розуміємо, що жодні матеріальні речі вони не замінять того, що дружина втратила чоловіка, а донька втратила свого батька. У Сергія Коваля залишилася дружина, 16-річний син та 4-річна донька, каже начальник центру розмінування Олег Хоптій. Поховали військового на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.